Аптеки знижки представляють єдині знижки на псилобальзам 15% в аптеках Подорожбам та Ощадь. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Подвійний обман. Нардеп вразив заявою про роботу ВЛК. На його думку, на медогляд однієї людини виділяється недостатньо часу. Які ж терміни та порядок проходження ВЛК у 2024 році? Чи можна схопити штраф за непроходження ВЛК? Та яким чином військовозобов'язаного мають запросити на ВЛК? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Триває мобілізація в Україні, і військово-лікарські комісії з самого початку створюють проблеми з призовниками через неефективний підбір по здоров'ю. Такою думкою поділився народний депутат України Юрій Камельчук в ефірі «Ранок Лайв». За його словами, на меддогляд однієї людини виділяється 5-7 хвилин, а цього недостатньо для того, щоб провести ефективне обстеження. Треба зізнатись, можливо, не у всіх, але приблизно вистачає 5-7 хвилин часу на одну людину на проходження ВЛК. Як ви думаєте, чи можливо встигнути нормально провести ВЛК? Якщо людина не наполягає, якщо повторно не звернеться після першого висновку, а вона має право податися на ВЛК вищого рівня, то якщо цього не зробить, шансів пройти нормальне ВЛК немає в цієї людини. І тільки через момент, коли людина пішла в частину і командир вже бачить проблеми зі здоров'ям, тоді направляє знову на ВЛК, і тут з'являється те, про що я кажу. Подвійний обман, так би мовити, через неефективний підбір по здоров'ю з самого початку. Я вже не кажу про професії. Тобто ВЛК з самого початку створює проблеми. За його словами, в результаті командир отримує неефективного бійця, а держава витрачає кошти на додаткове фінансування. Тут дві проблеми. Перше – неефективний боєць. Друге – коли з якоюсь хворобою набутою в цивільному житті, він йде до війська, і після того, як в нього з'являється ускладнення, то він йде на демобілізацію. Із цією ускладненою хворобою і отримує додаткову вже військову інвалідність, і через це передбачається додаткове фінансування. Тому тут подвійна проблема для держави. Повторююся, це і додаткове фінансове навантаження. Самі лікарі про це кажуть. Для чого платити людям, які фактично перебувають в лікарні більшість часу? Чи у відпустках за станом здоров'я, якщо вони не виконують свою функцію? А ми думаємо потім, де знайти кошти для нових рекрутів. Проходження військово-лікарської комісії необхідно для визначення придатності людини до служби. Новий закон скасовує статус обмеженої придатності, залишаючи тільки придатний та непридатний до служби. У зв'язку з цим люди, які мали статус обмежено придатний, повинні повторно пройти ВЛК. Це потрібно зробити до 4 лютого 2025 року. Направлення на проходження комісії мають надавати представники ТЦК. Про це також зазначає і адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась. З червня 2024 року про те, що всі, в кого був статус обмеженої придатності до набуття чинності закону, якраз в червні 2024-го, зобов'язані пройти повторний медичний огляд до лютого 2025 року. Але наголошую на тому, що людина не повинна сама прийти до ТЦК і сказати, в мене є такий обов'язок, я хочу його виконати. На цю військово-лікарську комісію таку людину повинні запросити повісткою. Тобто фактично, якщо її не запросили, то вини відповідно такої особи немає, в тому, що вона таку комісію не пройшла. Тобто це вже на совісті буде ТЦК та СП. Проте особи, яких було доставлено до ТЦК примусово, можуть бути направлені на ВЛК без додаткових формальностей. Медичний огляд військовозобов'язаних може проводитися в лікарнях, які уклали договори із Національною службою здоров'я України. Однак остаточне рішення щодо придатності до військової служби ухвалюватиме ВЛК у самому ТЦК. У разі незгоди з висновком районної ВЛК військовозобов'язаний може звернутися до обласного ТЦК для повторного проходження медкомісії. Також є рішення, можна скажете у судовому порядку або скасувати після розгляду комісію вищого рівня. Так, рішення ВЛК дійсно можна оскаржити. В нас передбачено два способи – це досудовий спосіб оскарження і судовий спосіб оскарження. Кажу, не буду по процедурі, скажу тільки одне, що в суд людина може звернутися, не використовуючи досудовий спосіб оскарження. Тобто може фактично звернутися одразу до суду. Але я би рекомендувала все-таки звертатися у досудовому порядку для оскарження висновків ВЛК. Чому? Тому що коли людину направляють, наприклад, до там регіональної військово-лікарської комісії чи центральної військово-лікарської комісії, вона може там одразу перепройти таку комісію і отримати новий висновок. Якщо ми говоримо про судове оскарження, то у суда немає таких компетентностей, таких можливостей, щоб з медичної точки зору визначати, чи може особа вважатися придатною,
чи не може вважатися придатною. Тобто суд ухвалює рішення лише по процедурі, чи була дотримана процедура проходження ВЛК. І потім вона все рівно направляє людину на повторне проходження військово-лікарської комісії. Після проходження ВЛК обмежено придатні будуть мати новий статус, з яким, до речі, зможуть служити у лавах ЗСУ. Про це детальніше розповіла адвокатка у сфері військового та медичного права Анастасія Кондрась. Так, насамперед я би хотіла зазначити, що статус обмежено придатних, він не зникає як такий. Ну, мабуть, правильніше було б сказати, що він переходить у деякі інші категорії, у деякі інші статуси. Якщо аналізувати наказ номер 402, який затверджує положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, то саме там визначаються ці нові статуси. Зокрема, це статус придатний, ну я думаю, тут все ясно, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, тобто коли захворювання в людини такої стадії, що вона не може вважатися військовозобов'язаним, тому що виключення з військового обліку означає автоматичну втрату статусу військовозобов'язаного. Тимчасово непридатний, який потребує лікування, ну тут також зрозуміло, особа направляється на відповідне лікування, вона може потребувати, наприклад, хірургічного втручання або реабілітації, або стаціонарного лікування. Наступний статус – це статус непридатних до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Цей статус може встановлюватися особам за певними статтями розкладу хвороб. Розклад хвороб, він зазначений у додатку 1 до цієї постанови. Тобто, якщо ми його відкриємо, ми побачимо постатейно перелік хвороб, за якими встановлюються наші статуси. І, відповідно, непридатність до військової служби з переоглядом встановлюється не за всіма цими буковками, а лише за декількома з них. І, зокрема, якщо комісія дивиться на особу після хірургічного втручання, наприклад, після перенесеної операції на оці, і розуміє, що їй потрібно ще відновлення, відповідне після цієї операції, то, відповідно, їй може встановитися статус непридатності до військової служби за переоглядом там, через 6 чи 12 місяців. 12 місяців – це максимальний строк для відновлення такої особи, наприклад, після операції. І коли вже особа приходить на переогляд через рік, наприклад, якщо це от максимальний термін 12 місяців, захворювання не вилікувано, то ВЛК повинна прийняти остаточне рішення щодо придатності такої хвороби. І, зокрема, навіть така особа в подальшому може бути виключена з військового обліку. Наступний статус – це придатні до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку і так далі. Сюди фактично ми можемо віднести обмежено придатних, ось які були обмежено придатними ще до вступу нового закону в дію. І фактично, якщо раніше обмежено придатних на розсуд ВЛК відносили до цієї категорії, тобто враховуючи стан захворювання, враховуючи стадію такого захворювання, то зараз у наказі номер 402 дуже чітко і деталізовано прописано, хто саме відноситься до цієї категорії. На мій розсуд, ця постанова, вона фактично захищає таких військовозобов'язаних, тому що ВЛК вже не зможе на свій розсуд віднести чи не віднести особу до цієї категорії. Досить деталізовано, які саме захворювання і куди відносяться. Ба більше, юристка пояснила, як громадяни можуть самостійно визначити статус придатності. Насправді, дуже позитивним моментом є те, що цей наказ номер 402, його дуже сильно деталізували. І насправді кожен, хто бажає і може розібратися, може вивчити ці додатки 1, 2, 3, перевірити своє захворювання, він насправді може приблизно розуміти, який висновок ВЛК його вже чекає. Тому що якщо людина ознайомиться із цими додатками, вона навіть може побачити, наприклад, у додатку 3, чи може вона служити, наприклад, в певному підрозділі Збройних сил України. Ці додатки можна подивитися у положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яке затверджено наказом Міністерства оборони України номер 402. Їх можна подивитися на сайті Верховної Ради України. Примітно, що у цьому році скоротилися терміни проходження ВЛК, термін встановлення граничних строків проведення досліджень і медоглядів військовозобов'язаних. Найбільше 4 календарних днів з дати направлення на комісію на проведення медичних оглядів щодо придатності до військової служби. Найбільше 3 робочих днів з дати направлення на комісію на проведення лабораторних досліджень.
не більше 3 робочих днів здати направлення на комісію на проведення інструментальних досліджень. В Україні також змінили порядок проходження ВЛК. Зокрема, конкретизували проведення медогляду закладами охорони здоров'я. Передбачено створення гарнізонних ВЛК із розміщенням їх у цивільних медзакладах. Дозволено передачу медичних та інших документів військових, довідок про обставини травми в електронній формі. Удосконалено порядок встановлення причинного зв'язку захворювань, поранень, контузій, каліцтв, травм під час проходження служби. Водночас зберігається індивідуальний підхід щодо визначення ступеня придатності до військової служби. Надано ряд термінів у відповідність до недавніх змін в нормативних актах вищої юридичної сили, наприклад, найменування видів відпусток за станом здоров'я. Порядок проходження ВЛК передбачає, що з метою точного встановлення стану придатності людини комісія повинна проводитись послідовно. Після того, як ТЦК та СП отримують відомості від органів соціального забезпечення щодо осіб з інвалідністю, буде сформовано направлення та внесено до електронної системи охорони здоров'я. Особа направляється на обов'язкову здачу аналізів, рентгенологічне обстеження органів грудної клітини та ЕКГ. Людям старшим 40 років обов'язково проводиться вимір внутрішньоочного тиску та дослідження крові на цукор. Також може знадобитися додаткове обстеження. Після здачі переліку аналізів кожний військовозобов'язаний чоловік оглядається лікарями, які входять до складу ВЛК. Це, як правило, терапевт, хірург, невропатолог, психіатр, дерматолог, офтальмолог та інші лікарі, проходження яких буде необхідно за медичними показаннями. На завершальному етапі ВЛК виносить рішення про придатність до військової служби. Після цього військовозобов'язана особа іде до свого ТЦК та СП із заповненою карткою медичного огляду та висновком комісії. Речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін підкреслив, що нині військовозобов'язані українці повинні проходити військово-лікарську комісію раз на рік. Така норма діє під час воєнного стану. ВЛК під час воєнного стану треба проходити раз на рік. І про це треба пам'ятати, бо в мирний час раз на 5 років така норма діє. Але наразі ми, на жаль, живемо в умовах війни, яка триває. Ба більше, у Міноборони наголосили, що при оновленні даних військовозобов'язаними проходження військово-лікарської комісії не вимагається. Воно необхідне лише після отримання повістки на проходження ВЛК. Якщо військовозобов'язаний оновив дані у Резерв Плюс або ЦНАП, то ніхто його не може штрафувати за непроходження ВЛК, бо у нього не було обов'язку проходження військово-лікарської комісії, запевнила адвокатка Таміла Алексик. Людям надали альтернативу оновлення даних через Резерв Плюс, ЦНАП та ТЦК. Відповідно, особа, яка оновила дані через ЦНАП або Резерв Плюс, не зобов'язана проходити ВЛК, якщо, звісно, вона не отримала повістку і не була направлена на проходження військово-лікарської комісії. Коли людина отримає повістку, тоді вона зобов'язана пройти ВЛК. Про це зазначають і у Генеральному штабі ЗСУ. Оновлення військово-облікових даних не означає автоматичну необхідність проходити військово-лікарську комісію. Для проходження військово-лікарської комісії громадянам будуть надсилатися окремі повістки. Ба більше, Таміла Алексик наголошує, що кожен випадок має розглядатися окремо. Наприклад, у нас є величезна кількість громадян, які раніше мали статус обмежено придатний. Зараз цей статус відмінили, а всі, хто його мав, зобов'язані повторно пройти ВЛК. Такі військовозобов'язані мають 9 місяців часу до 4 лютого 2025 року пройти ВЛК повторно, аби встановили їх придатність або непридатність до військової служби. Ось якщо такі громадяни не пройдуть ВЛК у визначений термін, тоді їм загрожують штрафи за порушення обов'язку. А от якщо людина не прийде по повістці на проходження ВЛК, її чекає штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Якщо військовозобов'язаний не сплачує штраф протягом 15 днів, виконавча служба стягує його примусово вже у подвійному розмірі від суми штрафу. А також він має оплатити виконавчий збір. Якщо після ВЛК без поважних причин не з'явитися до ТЦК, це тягне за собою кримінальну відповідальність, включаючи до 5 років позбавлення волі. А що думаєте ви про такі правила проходження ВЛК? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Україна готує руйнування дамби Київської ГЕС та Канівського водосховища. Таку цинічну заяву днями зробили путінські пропагандисти на РФІ. У Міністерстві закордонних справ України вже спростували абсурдні звинувачення. Водночас в «Укргідроенерго» зробили гучну заяву щодо цих енергетичних об'єктів. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Черговий абсурд болотяних жителів. Росія цинічно звинуватила Україну в підготовці теракту. Директор департаменту інформації та друку МЗС РФ Марія Захарова заявила, що нібито режим українського президента Володимира Зеленського починає чергову цинічну провокацію проти свого населення. За її словами, Україна планує зруйнувати дамбу Київської ГЕС, аби звинуватити у цьому Москву. Цитувати Захарову активно взялися пропагандистські ЗМІ. Ми звернули увагу на повідомлення про дослідження, що з'явилося так званим світовим центром даних з геоінформатики та сталого розвитку Київського політехнічного інституту імені Сікорського. Можливих сценаріїв затоплення прилеглих територій внаслідок руйнування дамб окремих водосховищ каскаду Дніпра. Справа в тому, що у вересні і жовтні 2022 року цей центр вже моделював наслідки прориву греблі Каховської ГЕС, а в червні 2023 року вона зруйнувалася внаслідок безперервних обстрілів ЗСУ. Абсолютно немає жодних сумнівів, що режим Володимира Зеленського починає чергову цинічну провокацію проти власного населення. Ну і, звісно, пропагандисти не забули додати, що українці все це нібито вигадують для того, щоб звинуватити Росію. Це робиться для того, щоб потім знову придумати історію, яку нав'язуватимуть міжнародній спільноті зі звинуваченнями проти Росії у скоєнні військових злочинів, а також щоб випросити у Заходу нову допомогу і прикрити свою терористичну діяльність. Водночас Міністерство закордонних справ України категорично спростовує абсурдні російські звинувачення. У заяві відомства йдеться про те, що не може бути жодної реалістичної мети чи мотиву для України руйнувати власну інфраструктуру чи створювати загрозу для власних людей. МЗС України категорично спростовує абсурдні російські звинувачення в нібито підготовці українською владою підриву дамб Київської ГЕС, Канівського водосховища чи іншої інфраструктури задля буцімто покладання провини на Росію. Що стосується покладання провини на РФ, то російський режим сам чудово справляється з цим завданням власними воєнними злочинами. Варварський удар російської ракети по дітям у головній дитячій лікарні України «Охматдит» свідчить сам за себе. Єдиною причиною загроз для цивільних людей і руйнувань критичної інфраструктури в Україні є російська агресія. У разі втілення Москвою будь-яких злочинних намірів щодо дамб Київської ГЕС, Канівського водосховища чи іншої інфраструктури, відповідальність за такі дії нестиме виключно держава-агресор – Росія. У МЗС пояснили, що справжньою метою таких заяв Москви є намагання залякати українське суспільство та ввести в оману міжнародну спільноту та медіа. Росія вже багато разів демонструвала таку стратегію – звинувачувати інших у тому, що вчиняє чи планує вчинити сама. Чергові російські фантазії на тему дніпровських дамб – це привід для міжнародної спільноти ще уважніше слідкувати за діями Росії. У заяві також нагадали про те, як минулоріч Росія вчинила найбільший техногенний злочин в Європі за останні десятиліття, підірвавши Каховську ГЕС. Прикметно, що цей варварський акт, який призвів до екоциду та гуманітарної катастрофи, супроводжувався активною дезінформаційною кампанією. Москва тоді так само звинувачувала у цьому злочині Київ, всупереч усяким реальним фактам. В міністерстві нагадали, що тоді чимало іноземних видань несвідомо підіграли російській пропаганді, поширивши новини із заголовками про Україну та Росію, які буцімто звинувачують одне одного. Ми закликаємо міжнародні медіа не цитувати російських спікерів без додаткової інформації про попередню історію їхньої брехні та не ставити знак рівності між українськими та російськими заявами. Професійний підхід до цитування професійних російських брехунів полягає у наданні контексту, а не простому переказі їхніх слів. Після чергового вкиду окупантів гучну заяву зробили і енергетики. Зокрема, гендиректор «Укргідроенерго» Ігор Сирота заявив, що руйнація Київської та Канівської ГЕС Росією за допомогою обстрілу є дуже малоймовірною. Про це йдеться у матеріалі «Антикор». Найбільший український ГЕС практично неможливо зруйнувати ззовні, тільки якщо скинути на них кілька авіаційних бомб. Для цього росіяни мають залетіти на територію України літаками. Це дуже малоймовірний сценарій. Ігор Сирота зазначив, що дамбу Каховський ГЕС вдалося висадити в повітря зсередини. І каже, що навіть якщо греблі Київської та Канівської ГЕС будуть підірвані, наслідки будуть меншими, ніж після катастрофи на Каховській ГЕС. Київське та Канівське водосховища практично у шестеро менші, ніж Каховське. У найгіршому разі може затопити підвали у деяких районах Києва, що прилягають до Дніпра. Але при цьому, звичайно, на якийсь час зникне можливість генерувати електроенергію і подавати прісну воду. Подібну заяву в ефірі «Київ-24» зробив і директор Агентства реформування сектору безпеки та генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. За його словами, ні Київську, ні Канівську дамбу не можна зруйнувати ззовні. Ягун наголосив, що підірвати Київську ГЕС
ТЕС можна виключно зсередини і нижче лінії води. І лише тоді вона руйнується і будуть такі наслідки, які ми бачили в Новій Каховці після підриву Каховської ГЕС. Ситуація дуже проста. Що Каховську дамбу, що Канівську, що Київську дамбу неможливо зруйнувати ззовні. Можливо тільки якщо в одну точку цілеспрямовано бити 20 ракетами. На це навіть Росія при всій міці не спроможна. Зруйнувати можна виключно зсередини, так як це зробила Російська Федерація, контролюючи Каховську плотину. Тобто підірвати можна, занісши в машину залу, яка розташована нижче рівня води, значну кількість вибухівки. Значну – це йдеться про тонни. 10 тонн точно. Ба більше, Канівська гідроакумулююча станція, ГЕС, будівництво якої планують почати, у 2025 році стане першою в Україні, недосяжною для російських ракетних ударів. Про це гендиректор «Укргідроенерго» Ігор Сирота повідомив у інтерв'ю Forbes Ukraine. Перша спроба побудувати Канівську ГЕС на 3600 мегаватт відбулася у 1980-х роках, але з того часу проект неодноразово зупиняли і змінювали. Новий проект передбачає будівництво станції на 1000 мегаватт. У зв'язку з російськими ракетними атаками «Укргідроенерго» оновило проект будівництва. Станцію вирішили заховати під бетон за прикладом створення енергооб'єктів у Південній Кореї. Над проектом будівництва «Укргідроенерго» працює з іноземними інвесторами – урядом Канади, ЄБРР і Світовим банком. Очікувана вартість будівництва в діапазоні від 1,5 до 2 мільярдів доларів. Точної суми поки що немає, але вартісні показники приблизно однакові у світі. Будівництво 1 кВт гідроакумулюючої станції в Європі коштує близько 2000 доларів. Ціна може коливатися залежно від умов розташування та технічних рішень, підкреслив Сирота. А як думаєте ви, чого очікувати від росіян і які найбільш недолугі заяви з РФ запам'яталися вам? Напишіть у коментарях. Стирають місто усією наявною зброєю та гатять по цивільних. Окупанти застигли біля Часового Яру, але цілодобово його атакують. Інші рашистські підрозділи штурмують Турецька. Саме це місто на Донеччині, пророкували експерти, може стати справжньою ціллю великого літнього наступу Кремля. Крім цього, військам ЗСУ довелося відступити з Кринок на лівому березі Херсонщини. Але сталося це набагато раніше, ніж про це почали говорити. Усе, що відомо про ситуацію на фронті, розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Багатостраждальний Часів Яр окупанти продовжують стирати з лиця землі. Захопити не можуть, але атакують щоденно 24/7. Рашисти добре знають, де ховаються місцеві, і саме це місце під постійним ударом. Що відбувається в місті? Зараз подивитися та поспілкуватися із військовими, які утримують цю лінію фронту, поїхав кореспондент ТСН Олександр Моторний. Він зазначає, що водогін Сіверський Донець-Донбас, у якому тепер геть немає води, це і є тепер лінія бойового зіткнення в районі Часового Яру. У тій частині міста, що на східному березі, після тисяч ворожих артилерійських снарядів та авіабомб, немає життя. Лише в підвалах поміж руїн причаїлися окупанти. А от на західному березі ще залишаються й досі цивільні, і саме сюди росіяни спрямували свої щоденні удари. Ворожа піхота при цьому намагається перейти на західний берег, але всіх їх влучним вогнем знищують воїни 24-ї королівської бригади, що тримають лінію оборони. Рашисти щодня нещадно обстрілюють позиції ЗСУ з артилерії, атакують авіабомбами та дронами. Якщо брати десь останній тиждень, то вони так вже прям конкретно взялися за розбирання його Часового Яру. По самій лінії зіткнення, то ясно, типу, що ведеться вогонь. А от саме місто вони криють і тупо хаотично. Ситуація тут була складна і раніше, але саме зараз місто перетворилося на цілодобову мішень окупантів. Просто зараз накриваються все, тобто вибивають, спалюють все, що можливо. Де наші можуть закріпитися, вони його вибивають, розбивають. Максим щодоби по багато разів перелітає своїм безпілотником канал «Сіверський Донець-Донбас». Командир взводу розвідувальних дронів 24-ї механізованої бригади твердить, раніше найновіший місцевий житловий мікрорайон за лічені тижні перетворився на декорації до фільму жахів. Цього будинку немає взагалі. І з цієї сторони от знову були прильоти. Ну, тобто, видно, що це все бомбилося з сторони. За плечима воїнів королівської бригади протистояння з московитами на всіх, без винятку, найгарячіших ділянках фронту. Військові кажуть, до дрібниць вже вивчили і тактику, і стратегію рашистів, і розповідають, яка вона. Проторена дорожка,
зрівняти все вщент і потім зайти просто ніде вже не закріплятися не їм, не нам. І вони вже просто сходять на згорівшу землю. Військові розповідають, саме так окупанти зробили у мікрорайоні на східному березі каналу. Не було просто ніякої логіки там стояти. Не можна було хлопцям ні провізію, ні забезпечення ніяке доставити, ні забрати навіть 300-х. Так. Це просто були великі втрати навіть, коли туди убрати. Просто туди добратися. Так. Туди добратися, це просто до людей було щось дивовижне. Розвідники 24-ї твердять, масовних штурмів каналу рашисти наразі не проводять. Скупчення важкої ворожої техніки на передньому краї теж не спостерігають. Окупанти ніби застигли, але водночас і від спроб просунутися на західний берег не відмовляються. Зараз застиг конкретно рух. Вони зупинилися, далі вони нічого не можуть зробити, взагалі нічого не можуть зробити. Тобто вони розвідку роблять, а що далі робити, я так розумію, вони самі не знають. Зараз вони не тиснуть так штурмами і технікою, тому що є канал. Тому його, його зараз і перетнути його не так просто. Піхота противників суне, підходить. По два, по три, по одному. Та всіх, кого рашистські командири відряджали у похід за канал, воїни 24-ї Королівської зупинили назавжди. Ще дорогою до мети. Водночас навколишній ландшафт у старій частині міста рашистські снаряди і міни з бомбами змінюють мало не щохвилини. Поміж того жахіття, під постійним ворожим вогнем у місті все ще залишаються і цивільні. Більшість – люди старшого віку, що категорично відмовляються евакуюватися. Хоча місць, де можна вижити у часовому ярі, менше з кожною хвилиною. Тим часом інші рашистські підрозділи постійно штурмують Торецьк. Раніше військові експерти казали, що саме це місто на Донеччині може стати справжньою ціллю великого літнього наступу Кремля. Після падіння Авдіївки в лютому 24-го року саме Торецьк, населення якого до війни складало близько 35 тисяч осіб, залишався найбільшим містом біля лінії фронту. Для України Турецьк важливий, оскільки він дозволяє тримати під вогняним контролем позиції росіян, захищає агломерацію Костянтинівка, Краматорське, є плацдармом для потенційного наступу на Гурлівку. Тож і окупанти не полишають спроб захопити це місто. А втім, загарбницькі прагнення рашистів залишаються лише планами. Зокрема, і завдяки стійкості воїнів 32-ї механізованої бригади. Військові зізнаються, тут у небі справжнє нашестя дронів. Окупанти запускають іноді по кілька сотень дронів за один раз, які постійно кружляють у небі. Поки що більше наших бачу, ніж їхніх, якщо взяти так. Але їхніх теж багато. Сотні, мені здається. Їх дуже багато. Ще одна з бригад, яка отримує місто, 95-ка. Там кажуть, такої інтенсивності боїв тут не було з 2022 року. Штурми у них постійні. Щодня, я би навіть сказав, щогодини не зупиняються. Навіть прямо в даний момент ідуть штурмові дії. Накопичуються групи на деяких напрямках, на деяких вже штурмують. І вони в основному застосовують велику кількість живої сили, піхоти, так звані місні штурми, техніку. Тут ми не спостерігаємо, поки не видно, щоб інтенсивність зменшувалася. Тут кілька десятків, напевно, за день падає кабів. Б'ють вони в основному в тил, а в основному потрапляють по цивільному населенню, тому що тут дуже багато цивільних. Військові зайшли і зайняли оборону у Торецьку, маючи за плечима досвід тривалого і пекельного протистояння з московитами на Куп'янському напрямку. Та літати тут, каже головний пілот FPV-дронів 32-ї механізованої бригади, доводиться значно більше, аніж на Куп'янському напрямку. Якщо там вилітали по 10 разів, тепер іноді удвічі більше тут. Нині Торецький напрямок став одним із найгарячіших на лінії фронту. Мета російського військового угруповання там якнайшвидше вийти на Костянтинівку та наблизитися до окупації всієї Донецької області. Окупаційна армія намагається захопити місто, не рахуючись із втратами, каже лігенет речник Осухортиця Назар Волошин. Коментуючи виданню «Наступ окупантів на Торецьк», військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначив, що росіяни розпочали турецьку операцію, щоб встигнути скористатися вікном можливостей відкритим ротацією українських підрозділів. Але поспішили. Ротація одразу двох досвідчених бригад з цього напрямку дозволила росіянам швидко просунутися. Рубежі сил оборони, які могли тримати протягом місяців, росіяни захопили за кілька днів. У них з'явилась можливість розпочати міські бої. Тут окупанти не шкодують кабів, удари багатотонними бомбами по позиціях сил оборони завдаються в середньому кожні 30 хвилин, каже ліганет, експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк. Протидії цьому немає. РФ тримає перевагу у повітрі. Однак значних просувань, попри все, ворогу досягти не вдається. Є спроби розширити лівий фланг. На ділянці вклинення в напрямку
Пантелеймонівки. Йдеться про декілька сотень метрів. Руху в напрямку головної мети ворога – Турецька. Не спостерігається. Точаться бої в районах Дружби – Північного, Залізного. Але просунутися ворогу також не вдається. Бойові дії на турецькому напрямку веде 132-га окрема гвардійська мотострілецька бригада, яка входить до складу 1-го армійського корпусу РФ, розповідає Кивлюк. Вона втратила значну частину свого бойового потенціалу, прориваючись до Нью-Йорка. В її оперативному підпорядкуванні перебуває до 4 полків. Мова йде про мобрезерв та територіальні війська. Їм і дійсно вдалося просунутися на фронті 5,5 кілометрів на глибину до 2,5 кілометрів, зазначає полковник запасу. У південній частині цього вклинення противник зустрів мінімальний спротив. Проїхався по дорозі північніше від валів, через наші передові позиції, і заїхав у село Південне, прямо по вулицях Леніна та Красній, аж до вулиці Харківської, трохи не доїхавши до соцмістечка. Ось це і виглядає проривом. Експерти додають, що рашистам тут щодня вдається якось просунутися. Чи то на вулицю, чи на квартал, чи хоча б на декілька будинків. Ця картина повільного просування складається через те, що бойові дії окупанти ведуть штурмовими групами розміром відділення взвод, зазначає Кивлюк. Відбуваються дрібні тактичні сутички, котрі не дозволяють швидко просуватися вглиб оборони, наголошує він. В районі Шуми, Південне, уведені в бій 506 та 589 мотострілецькі полки 27-ї мотострілецької дивізії, які, власне, і будуть штурмувати Торецьк. За два останні тижні боїв їх просування склало до 1 кілометра. Перед цим 14 липня в Інституті вивчення війни опублікували новий звіт за попередню добу 13 липня. Експерти зазначили, що гелуковані кадри, опубліковані 13 липня, показують, що окупанти нещодавно просунулися вздовж вулиці Першотравневої в районі Залізного на південний схід від Турецька. Українські військові продовжують вести бої на околицях міста в Донецькій області, але безпосередньо в самому Турецьку російських окупантів немає. Водночас вже зараз у боях на цьому напрямку росіяни спалюють мотострілець полки, які були сформовані для резерву на подальший розвиток наступальних дій на Покровському напрямку, каже Коваленко і додає, що всі ці просування даються їм надвеликою ціною. Тож зі своєю турецькою операцією росіяни поспішили, переконаний військовий оглядач групи «Інформаційний спротив». Вони зрозуміли, що ротація одразу двох бригад – це вікно можливостей. І швидко-швидко почали гнати всіх вперед. У підсумку, росіяни дійсно просуваються, але при цьому витрачають величезний ресурс, який мали використовувати вже в зовсім іншій фазі наступальних дій. Але вийти до Турецька – це найбільше, на що президент РФ Володимир Путін може розраховувати в літній кампанії. Таку думку висловив системоаналітик Ендрю Танер, який спеціалізується на аналізі стратегії та оборонної політики. Війна Путіна перетворилася на серію паралельних кампаній. Поки росіяни намагаються розхитати українську оборону, вони завдають більшої шкоди власній здатності здійснювати ефективні операції. Резерви перекидаються з фронту на фронт, щоб підтримувати зусилля, навіть якщо вони впираються в стіну. Це класична помилка. На землі атаки окупантів переважно зосереджені на широкому турецькому фронті, який має три активні сектори – Часів'яр, Покровськ та Торецьк-Нью-Йорк. Схоже, що Путін був змушений відмовитися від своїх початкових планів щодо кампанії літа 2024 року. Звісно, він не відступає. Натомість його війська переходять до перманентної боротьби скрізь, де вони бачать шанс досягти прогресу, в надії зірвати майбутній контрнаступ України. Торецьк є епіцентром наступу. До операцій росіян на півночі та півдні тепер додаються прямі лобові атаки піхоти на укріплений район. Ця стратегія є розширеною версією того, що переважно спрацювало в Авдіївці, оскільки Україна не мала гаубичних боєприпасів. Крім цього, 16 липня країну облетіли новини про те, що ЗСУ відступили з Кринок на Херсонщині. Інформацію поширили Ліганет та Суспільне з посиланням на Генштаб ЗСУ. У повідомленнях зазначалося, що, за словами співрозмовника видання, в обох населених пунктах було неможливо надалі утримувати позиції. Зокрема, у Кринках бої змістилися на острови. Тримати рубіж у населеному пункті не було сенсу через масштабні руйнування будівель і укриттів. Аналогічна ситуація, за словами співрозмовника, склалася і в Урожайному. Позиції були зруйновані і непридатні для використання. Особовий склад не міг там виконувати свої завдання. Задля збереження життів бійців Сили оборони мали відступити від знищених позицій, наголосив представник Генштабу. Перед цим ще 14 липня про повну окупацію росіянами Урожайного повідомляла Осінспільнота Діпстейт. За даними аналітиків, ворог розпочав масований штурм північної частини селища значними силами – двома ротами особового складу. Як зазначив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, заява про те, що СОУ вийшли з Кринок – правда. За його словами, підрозділи СОУ було виведено з Кринок не сьогодні, не вчора і не тиждень тому, а набагато раніше.
в информационном пространстве появилось некое заявление о том, что СОУ вышли из Крынок. И это правда. Подразделения СОУ были выведены из Крынок не сегодня, не вчера и не неделю назад, а намного раньше. Но оглашение и обсуждение данного факта без официального подтверждения навредило бы. Навредило бы чему, если в Крынках никого нет? А вот об этом и поговорим. Про расширение плацдарма в районе именно Крынок стало известно в начале ноября 2023-го. Именно тогда стали поступать сообщения о том, что СОУ установили контроль над частью села на левом берегу. Что примечательно, другие плацдармы сразу же исчезли из информационного потока, и о них особо не сообщалось. Основной темой по Херсонщине были именно Крынки. Как только в Крынках возник плацдарм, командование РОВ тут же сконцентрировали силы и средства на этой локации. И это повлияло на многие аспекты дальнейших боевых действий в Южном плацдарме. В частности, ликвидация небольшого плацдарма в Крынках занялись 26-й МСП, 70-й МСД, 18-й ОВА и 810-я ОБР МП. На тот момент ГВ «Днепр» РОВ насчитувало 64 тисячі тіл. Спочатку окупанти штурмували Кринки в луб, використовуючи як піхоту, так і механізовану компонентну. Кількість підрозділів, що брали участь у нейтралізації плацдарму, збільшувалася. Думаю, сейчас буде возникать множество разного роду мнений относительно Кринок. А стоило ли? Нужно ли было? И в основном, каждый из этих мнений будет опираться в своих выводах, что зашли, погибли и вышли. А результат? А результат – это не освобожденные территории. Результат – это очень-очень жесткое сковывание сил врага, который на уровне военного преступника Путина еще в феврале этого года рассказывал сказки про контроль над Крынками, хотя тогда его и близко не было. Він зазначив, що Кринки вплинули на всю зону бойових дій, і кожне життя, що залишилося там, зберегло десяток життів на інших напрямках. Война – это место для эмоций, война – это материя цифр. Если бы не Крынки, то сейчас мы с вами обсуждали бы не Покровское и Торецкое направление, а наступление на Славяно-Краматорскую агломерацию. Если бы не Крынки, то сейчас мы бы обсуждали не Липцы и Волчанск, а Великий Бурлук. Если бы не Крынки, то мы бы с вами сегодня обсуждали не заход РОВ в Урожайном, а в Великой Новоселовке. Крынки оказали свое влияние на всю зону БД, и каждая жизнь, оставшаяся там, сохранила десяток жизней по другим направлениям. Но самое главное то, что выйдя из Крынок, мы вышли из них уже тогда, когда удерживать их не имеет смысла. А российские оккупанты зайти в них уже никак не смогут. Там нет позиций, которые можно удерживать, а им очень хочется. Они сидят в лесопосадках в ожидании команд генералов, но прилетает боеприпас, и они горят ясным пламенем. Они прорываются в безжизненные и опустошенные Крынки и оказываются там, как на открытой ладони. Мы вышли, а они там горят, не имея возможности туда даже зайти. Что может быть лучшим? Крынки за полгода были превращены в безжизненное поле, и сейчас они не контролируются РОВ. Крынки – это серая зона. Но РОВ пытается туда зайти, а потому вокруг Крынок держат свой ресурс. И его СОУ продолжает методично нивелировать. Схема продолжает работать? Да. Що означає для України відхід з Кринок, пояснював і військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. За великим рахунком, ті, хто давали оцінку, що Кринки можуть бути плацдармом для наступу на Лівобережній Херсонщині, ну, вони робили невірні оцінки, ну, тому що в нас і не було, і не передбачається переваги в силах та засобах, щоб можна було там пробити російську лінію оборони і просуватися вперед до тимчасово окупованого Криму. Справді. Там плацдарму Крынок було гарне стратегічне положення в тому плані, що там 70 кілометрів до адмінкордону Криму і заодно з можливістю контролювати найважливішу автомобільну трасу, якою буде ввелася логістика російських окупаційних військ на півдні на півдні нашої держави. Але ж проблема в тому, що ну, знову ж таки, все опиралося в сили та засоби, точніше їхню відсутність переваги з нашої сторони. Можливо, кощі були сподівання, що якщо надійдуть F-16, то можна буде от виключно таким чарівним чином зламати там ситуацію на нашу користь і створити умови для просування. Але це теж була помилкова оцінка. Максимум, що можна було сподіватися в даній ситуації, те, що присутність наших військ в тому районі буде сковувати так зване це російське угрупування військ Дніпра, яке налічувало орієнтовно 70 тисяч багнетів. Але проблема те про тому, що якщо підтвердиться, що наші війська звідти відійшли, то виходить, що в росіян тепер з'явилось ну, десь до 70 тисяч вільних багнетів, які можна перекинути на інші ділянки фронту, ну, або задіяти для наступу на
знаєте, навіть уже одразу на Запорізькому напрямку. А втім, надвечір 17 липня у силах оборони виступили із новою заявою. Кажуть, у Кринках українські військові продовжують виконувати бойові задачі. Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, зокрема в районі населеного пункту Кринки. Однак, дійсно, більшість основних позицій українських військ в селі Кринки внаслідок інтенсивного, комбінованого і тривалого ворожого вогневого впливу були зруйновані вщент. Слід додати, що село також практично повністю знищене ворожими обстрілами. В той же час українські захисники і надалі перебувають на визначених позиціях і плацдармах на лівобережжі Дніпра, знищують окупантів та завдають російській армії відчутних втрат. Непроста ситуація і на півночі. Кілька днів тому в Україні наробила галасу заява очільника розвідки Буданова, який в інтерв'ю заявив, що атака буде і вона вже триває. Глава ГУР тоді не став робити жодних уточнень щодо напрямку, бо це спровокує паніку. Скажімо так, проблеми є, вони мають тенденцію до загострення. Катастрофи нема, але не побачити проблем не вийде. Я вже казав комусь із західної преси, хороших новин у мене в цьому році багато не буде. На жаль. Згодом президент Зеленський заявив під час прес-конференції з журналістами, що Буданова не так зрозуміли. Я подзвонив після цієї заяви генералу Буданову. І він сказав, що трішки не так його зрозуміли. Тобто ми розуміємо, що наступи можуть бути, ми з вами в війні з русскими, наступ може бути, просто може бути. Я вважаю, що на Сході найскладніша ситуація, на мою думку і на думку командування Збройними силами України. Вважаємо, що на Харківщині зроблена серйозна робота, я б так сказав, щоб унеможливити потужний наступ з півночі. Через те, що там було зупинено, затягнула ця зупинка, затягнула туди війська з різних куточків, які стояли вздовж нашого кордону, що унеможливило їх сильного угрупування, наявності сильного угрупування з іншого боку. Це те, що я отримую як інформацію і ділюся з вами. Те, що я маю від розвиток. Від розвиток, різних розвиток нашої держави. А 18 липня в мережі з'явилася заява українського військового, який написав про спробу прориву росіян на Сумщині, яка відбулася кількома днями раніше. Він зазначив, що наступ був у районі сіл Чуйківка, Рожковичі та Ситне, але військових РФ викурили. Після тривалої артпідготовки і обстрілів з мінометів зайшли ДРГ. Серед наших військових багато 300, але росіян вибили. Люди в дружбі сидять зараз без зв'язку, світла, інтернету. Генштаб 16 липня також повідомляв про диверсійну розвідувальну діяльність РФ у прикордонних районах Сумської та Чернігівської областей. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник зберігає, проводить диверсійну розвідувальну діяльність, обстрілює населені пункти з території РФ. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. Нагадаємо, росіяни регулярно роблять спробу вилазок ДРГ на півночі України, а голова ГУР Буданов ще й у травні говорив про можливу спробу прориву на Сумщині. Ми дякуємо кожному воїну ЗСУ, завдяки яким ми досі прокидаємося у своїх ліжках та говоримо рідною мовою. Усі ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Свавілля ТЦК продовжується. Одних пакують у бусики просто неба, інших обступають з усіх боків, а людям, що фірмують таку лагідну мобілізацію, погрожують СБУ. Однак дістається і ТЦК. На Львівщині в будівлю терцентру кинули гранату. Примітно, що серед військових є такі, які допомагають військовозобов'язаним ухилятися від мобілізації. Виявляється, що в реєстрі оберіг можна підправити деяку інформацію і вуаля, ти вже виключений з військового обліку. Усі деталі гучних подій розповім за мить. Нещодавно в одному з районів Харкова ТЦК і поліція натовпом оточили хлопця. Жінку, яка знімала те, що відбувається, сфотографували та обіцяли зустріч із СБУ, пишуть у місцевих телеграм-каналах. Так, а чого ви б'єте? Спеціально поставляє. Та людина тікала, довідки ніякі не дає, він сам на. Він вам довідки ніякі не должен давати, не надо. Зараз, одну секунду, я вас теж.
снимаете? Ага. Надеюсь, вы выкинете. Что? Надеюсь, вы выкинете видео. Угу. С какого перепуга? Це також Харків. Чоловіка просто посеред білого дня заштовхують у бусік ТЦК. А це вже робота ТЦК у Дніпрі. Троє військомів супроводжують цивільного, але руками його намагаються не чіпати. Чим закінчився конфлікт, не повідомляється. Свої пошов крепеж, да? На наступному відео спроба мобілізації у Львові. Як пишуть місцеві пабліки, чоловіка оточили одразу три автомобілі. Поліція та люди у військовій формі намагалися запакувати чоловіка. Місцеві його відбили, і він зміг втекти. Є й ті, кому повезло менше при зустрічі з ТЦК. У Чернівцях чоловік зламав ногу після того, як вистрибнув у вікно мобілізаційного центру, де він мав проходити медогляд. Згодом йому вручили повістку до військкомату. Про це написала Анна Поклетар, яка назвалася адвокаткою постраждалого. За її словами, чоловіка затримали і відправили проходити військово-лікарську комісію. Коли адвокатка з дружиною свого клієнта прийшла під будівлю ВЛК, їх туди не пустили. Після цього, як каже Поклетар, чоловік із відчаю вистрибнув із першого поверху будівлі. Ми з дружиною розшукали його у ВЛК і повідомили, що ми під будівлею ВЛК, але нас до нього не пускають. Через декілька хвилин мій клієнт із відчаю випригнув з вікна першого поверху будівлі ВЛК. Передзвонив і сказав, що зламав ногу. Лежить навпроти фасаду по вулиці Головній, 129. Ми з його дружиною побігли від воріт ВЛК на вулицю Головну. Побачили, що його хтось веде під руки, в нього на правій нозі на коліні відкрита рвана рана. Тече кров. Адвокатка стверджує, що коли приїхала швидка допомога, працівники ВЛК та ТЦК не дозволяли медикам шпиталізувати чоловіка. Дістатися до лікарні він зміг начебто тільки через декілька годин після того, як вистрибнув із вікна. За ці кілька хвилин, коли швидка прийняла виклик, інші працівники поліції у спецформі з надписом «РБОП» і в балаклавах заволочили мого клієнта в сірий «Деоланос» і сказали, що його не затримують, але везуть туди, звідки він випригнув. І повезли його у двір ВЛК. Через 5 хвилин
приїхала карета швидкої допомоги. Заїхала у двір ВЛК. Мене адвоката не допустили до клієнта. Працівники ВЛК і ТЦК не надавали можливість лікарям госпіталізувати мого клієнта понад 2,5 години. Жінка каже, що у діях працівників поліції є два епізоди незаконного затримання і позбавлення волі. Перевищення службових повноважень, ненадання особі медичної допомоги, катування особи, яку незаконно удруге затримували у публічному місці. Влучили людини до авто зі зламаною ногою. Потім чоловікові вручили повістку і зобов'язали з'явитися у ТЦК для уточнення даних. І верх цинізму. Вже тільки перед виїздом карети швидкої медичної допомоги із двору ВЛК через 2 години після прибуття швидкої клієнту вручили повістку і зобов'язали з'явитися в ТЦК до 12 години ночі. Сьогодні для уточнення даних. В оперативному командуванні «Захід» пояснили, що чоловіка затримали, бо він не мав із собою військово-облікових документів. Правоохоронці відправили його до обласного мобілізаційного центру для складання адміністративного протоколу. Там з'ясували, що він не з'являвся у військкомат та ухилявся від служби. В оперативному командуванні також кажуть, що чоловік вистрибнув із вікна, щоб продовжити ухилятися від обов'язку, умисно себе травмувавши. Неправомірних дій щодо нього працівники ТЦК не вчиняли, запевняють військові. Дістається не тільки військовозобов'язаним від військомів, а й ТЦК. На Львівщині невідомі кинули гранату у будівлю терцентру. Про це у своєму телеграм-каналі написав депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич. Є інформація, що вночі в Буську кинули вибуховий пристрій – гранату – в приміщення ТЦК СП. За попередню інформацію, ніхто не постраждав. В приміщенні вибито вікна. Пізніше цю інформацію підтвердили і у поліції. Повідомлення про вибух, що стався біля будівлі ТЦК, розташованої у місті Буськ Золочівського району, надійшло у поліцію 15 липня о годині 45. За словами заявника, невідомий зловмисник кинув гранату у фасад будівлі та втік. Правоохоронці вживають заходів для встановлення особи та затримання зловмисника. Вирішується питання правової кваліфікації події. Місцеві пабліки написали, що на пошкодженій стороні будівлі зберігалася вся картотека військовозобов'язаних і, можливо, хтось планував її знищити. Хтось кидає гранати, щоб, ймовірно, знищити паперові військові документи, а хтось вправно маніпулює інформацією в електронних реєстрах. Працівник ТЦК зі Львова незаконно виключав військовозобов'язаних з обліку у системі «Оберіг». Зокрема, військовий переводив облікові картки чоловіків до категорії виключених з військового обліку, повідомляє Західнет. Як вказано у матеріалах справи, які оприлюднені у судовому реєстрі, старший сержант зі Львова і жовтня 23-го року працював на посаді оператора відділення військового обліку та бронювання одного з ТЦК та СП та мав вносити зміни до електронних облікових карток військовозобов'язаних. Правоохоронці встановили, що військовий, маючи доступ до системи «Оберіг», незаконно змінював персональні дані чоловіків, зокрема виключаючи їх з військового обліку. До прикладу, на початку січня 24-го року військовий зробив дублікат облікової картки військовозобов'язаного, додавши військове звання та інші персональні дані. Після цього цю облікову картку працівник ТЦК перевів до категорії виключених з військового обліку, додавши інформацію про проходження чоловіком медогляду. Таким чином, у березні 24-го року працівник військкомату змінив персональні дані ще кількох людей у системі «Оберіг», виключивши їх з військового обліку. Правоохоронці щодо військового порушили кримінальну справу за частиною 1 та 3 статті 362 Кримінального кодексу України несанкціоновані дії з інформацією. Наразі він перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Слідство у справі триває. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Чекали, чекали і все-таки дочекались. В Україні скасували переведення годинників. Верховна Рада 16 липня проголосувала за таке рішення. Утім, є нюанс. У соціальних мережах через новацію спалахнув скандал. Тож, за яким саме часом житиме Україна вже наступного року і як це вплине на життя та здоров'я, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, ми переходимо до новин. Епопея з переведенням часу в Україні завершена, адже Верховна Рада у вівторок 16 липня ухвалила закон 4201 про скасування переведення часу в Україні з зимового на літній. Згідно закону цього року, ми ще в останню неділю жовтня переведемо стрілки на зимовий час. І далі вже переведення на літній час від 2025-го не буде. Про це повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Парламент прийняв закон про відміну переведення часу в Україні з зимового на літній. За – в цілому 261. Тобто, в цьому році ми ще в останню неділю, 27 жовтня, переведемо стрілки на зимовий час. І далі вже переведення на літній час з 2025-го та далі не буде. Прихильники ініціативи наголошують, що відмова від переходу на літній час дасть позитивний результат.
Відмова від переходу на літній час спрямована на захист здоров'я населення, оскільки, на думку низки науковців та лікарів, щорічне переведення стрілок годинника може негативно вплинути на самопочуття громадян у період адаптації до літнього та зимового часу. Підвищення працездатності населення, забезпечення захисту територіальної цілісності та зміцнення національної безпеки України. Шляхом встановлення і закріплення на всій без виключення території держави єдиного київського часу. Сприяння євроінтеграційним прагненням України. Після схвалення законопроєкту обчислення часу на території всієї України здійснюватиметься за єдиним київським часом, другим часовим поясом у шкалі всесвітнього координованого часу UTC+2. Тобто сезонного переходу часу на території України більше не здійснюватимуть. Автором законопроєкту є спікер парламенту Руслан Стефанчук. Він згадав про ідею скасувати переведення годинників і залишитись жити за зимовим, за його словами, природним для України часом, після того, як став новим головою Верховної Ради. Він подавав такий законопроєкт 2020 року і його навіть ухвалили у першому читанні. Йдеться в матеріалі BBC News Україна. Але це трапилось на початку березня, за кілька тижнів до переходу на літній час. Ідея Стефанчука провалилася, а сам законопроєкт повернули на доопрацювання та повторне друге читання. Однак 2021 року для нього також забракло голосів. Цього року парламент повернувся до довоєнної ідеї щодо відмови від переведення годинників. 12 липня 2024 року комітет ВРУ рекомендував народним депутатам ухвалити проєкт закону в другому читанні та в цілому. А вже 16 липня парламент ухвалив документ 261 голосом «за». Утім, у соціальних мережах через новацію виник скандал. Люди здебільшого незадоволені тим, що для життя обрали саме зимовий час. Особливо це обурені жителі сходу країни. Адже влітку сонце вставатиме там о 3-й ранку. Дурні, потрібно було залишити літній час. А так взимку в центрі країни о 16-й годині вже темно, а на сході ще раніше. Треба максимально ефективно використовувати світловий час. А зараз влітку люди будуть їхати на роботу на годину пізніше, у спеку. А чому не літній час залишити, а зимовий? В 17:00 у Закарпатті зимою вже темна ніч. Зимній час – це світанки в 3 ночі і темніти літом біля 9-ї вечора. Просто нема слів. Які ж... Окрім того, перехід на літній час аж ніяк не вигідний економічно, кажуть експерти, бо ж робочий день розпочинатиметься пізніше і закінчуватиметься пізніше, коли вже буде геть темно і організм потребуватиме відпочинку. А от найбільше від цього постраждають підприємства та державні установи з чітким графіком та нормованим робочим днем, пояснює економіст Ілля Несходовський. Не заощаджуватиме це і електроенергії. Це бюджетні установи, вони не адаптовані до того, щоб змінювати графіки роботи, це перше. Друге, це школи, дитячі садочки, медичні установи і так далі. От для них, скажімо, таке переведення, це однозначно буде, скажімо так, в мінус. Сама процедура дьоргання стрілок щопівроку вже давно визнана фахівцями з біологічної ритміки та дослідниками сну некорисною, а для деяких категорій людей навіть шкідливою. Про це розповіла біологиня Ольга Маслова. За словами експертки, у нас є внутрішня система добових ритмів, яка прив'язана до певного режиму, а також генетичних та психосоціальних особливостей. Наш біологічний годинник має з одного боку свою внутрішню ритміку, а з іншого орієнтується на добові та сезонні зміни ступеня освітленості та інших параметрів зовні. Найбільш болючим для біологічного годинника є десинхроноз внутрішнього та зовнішнього ритмів, а говорячи більш сленгово – джетлаг. При цьому, що менше відмінностей у графіку в різні дні, то краще функціонує наш організм. Коли робимо велику різницю в годинах прокидання і вкладання на вихідних і в будні понад 4 години або часті переведення стрілок, то даємо організму не дуже приємні сигнали. А в Американській академії медицини сну пояснюють, що людський біологічний годинник регулюється зміною світла і темряви. Саме це впливає на ритми сну та пробудження. У повсякденному житті наш розпорядок дня часто залежить від соціального годинника, тобто від тих періодів, коли ми працюємо, вчимося чи займаємося іншими справами. Коли сонячний час, схід і захід сонця не збігається із соціальним годинником, виникає десінхронізація між внутрішнім ритмом організму та соціальним розпорядком. Щорічні зміни між стандартним і літнім часом спричиняють цей розрив, який може негативно вплинути на фізичне і психічне здоров'я, а також на безпеку і громадське здоров'я. Американська академія медицини сну закликала до скасування сезонних змін часу та зазначила, що відмова від сезонних змін часу краще узгоджується з біологічними ритмами людини.
Своєю чергою Академія наук Вищої школи України закликала Володимира Зеленського ветувати закон про скасування переведення часу в Україні з зимового на літній. Звернення президента Академії Олександра Наконечного 17 липня опублікувала новинарня. Науковці наводять три аргументи проти закону. З ухваленням законопроекту Україна відійде від загальної практики обчислення часу в країнах ЄС та інших держав, що підтримують Київ у війні проти Росії. Наразі відмовилися від використання літнього часу Кацапія, Бульборусь і Китай. Отже, Україна прийняла варіант, характерний для тоталітарного світу, і таке рішення важко пояснити з точки зору будь-якої політичної логіки. Після переходу на зимовий час наприкінці червня у деяких регіонах світатиме о 3-й ранку, а сутенітиме о 8-й вечора. Світло витрачатиметься марно, через це зростуть витрати на електрику в установах і підприємствах у вечірні години навесні, влітку та восени. Це матиме особливо відчутний ефект в умовах постійних відключень електроенергії. В академії нагадують, що ідею переведення годинників вперше висловив у 1784 році вчений і політик Бенджамін Франклін. Літній час на території УНР було вперше встановлено з 14 квітня по 14 вересня 1919 року. Це було зроблено для того, щоб повніше використовувати для потреб людини світловий час у літні місяці. А ще академія каже, що на сьогодні немає авторитетних досліджень, які б засвідчували серйозний негативний вплив переведення часу на людину, її фізичний і моральний стан. А що про остаточний перехід України на зимовий час думаєте ви? Як це може вплинути на ваш графік дня та самопочуття? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.